півтисячі гривень та евакуйована автівка. Такі наслідки покинутої машини у недозволеному місці. У Дніпрі презентували соціальну рекламу про порушення правил паркування. У 6 відео розповідається про найчастіші випадки. Серед них стоянка авто на пішохідному переході, перехрестях, трамвайних коліях або на зупинці громадського транспорту. Все, аби водії міста змогли побачити, де не слід залишати машини, аби їх не забрали на штрафмайданчик. Если водитель вышел там, оставил свой автомобиль примерно с таким нарушением, вышел и не увидел свой автомобиль, он должен обратиться на, позвонить на 102 непосредственно в полицию, вот, проинформировать полицию. И в полиции содержится информация относительно эвакуированных транспортных средств, и тогда ему, ну, в полиции ему ответят, эвакуирован этот автомобиль или нет. Якщо порушення правил стоянки зупинки 15.9, 15.10 пункти правил, то це штрафні санкції 255 гривень. Якщо суттєво заважає транспортний засіб, то тут 510 гривень.